Підполковник Володимир Огурченко – новий очільник Нацполіції Дніпропетровщини. Про це стало відомо в день 4 вересня. Нагадаємо, наприкінці липня з керівної посади звільнили генерала Віталію Глуховерю. Тоді на поверхню сплив скандал 18-го року, який, власне, і спричинив термінове службове розслідування. Представити нового начальника обласного управління поліції до Дніпра завітав заступник голови Нацполіції В'ячеслав Амброськін. З 2014 року Володимир Огурченко був на посаді начальника Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Наказом Національної поліції України від 3 вересня 2019 року номер 960 по особовому складу призначено підполковника поліції Огурченка Володимира Георгійовича начальником головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. У вас новий керівник, я вас вітаю.